військовою прокуратурою притягнуто до кримінальної відповідальності 5 генерал-майорів СБУ. Про це щойно повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Підбиваючи підсумки річниці роботи свого відомства. За рік йому вдалося сформувати потужний кістяк військових прокурорів, їх трохи більше 600 на 350 тисяч силовиків. Через проведення антитерористичної операції працювати доводиться шаленими темпами. Нині половина кримінальних проваджень в країні припадає саме на військових прокурорів, хоча їх у 22 рази менше, ніж цивільних. Також вдалося розслідувати численні корупційні схеми. Завдяки надзусиллям працівників держави повернуто понад півмільярда гривень. Виходить, що кожен військовий прокурор приніс у бюджет більше мільйона. Повернуто 17,5 тисяч гектарів землі, але головним завданням відомства залишається притягнення до міжнародної відповідальності винних у тисячах смертей на Донбасі. Для цього Генпрокуратура створила управління з розслідування злочинів проти миру, безпеки людства та правопорядку. Світ знає три трибунали – Нюрнберзький, Токійський і Гаага, коли постюгословські події. Світ точно буде знати ще один трибунал. Я прошу Бога, щоб він дав мені сил, прошу підтримки суспільства, щоб воно нас сильно за наші помилки не шпетило, але ми зробимо це.